У Чернівцях на озері на вулиці Винниченка провалилися під лід двоє молодих людей. Врятував потерпілих охоронець житлового комплексу, що поблизу водойми. 28-річний та 24-річний чоловіки хотіли пройти навпростець через озеро. Вони ступили на кригу, але приблизно за 5 метрів від берега провалились під лід. Те, що сталося, завдяки відеоспостереженню помітив охоронець житлового комплексу, що поблизу водойми. Він не розгубився, взяв необхідне спорядження та побіг рятувати. Чоловіки провалилися під кригу у різних місцях. Один ближче до пірсу, інший – далі від берега. Один із них зміг самостійно зачепитися за пірс, а інший залишився посеред водойми. Охоронець допоміг вибратися чоловіку, котрий був ближче ще до берега, а далі кинув рятувальне кільце у воду та за допомогою мотузки витягнув іншого. Карета швидкої доставила обох чоловіків до лікарні. Після огляду медиків їх відпустили додому.